Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию агрогороскоп садоводов на февраль 2024 года. Расчеты по киевскому времени записаны. Итак, начинаем прямо с первого дня февраля утром. Время хорошее для обрезки сада и для зеленых операций. Но их нужно завершить до 15 часов. Это весы. Ну а уже вечером у нас переход Луны в Скорпион после 22 часов 37 минут. Поэтому этот период уже Луна без курса, естественно, мы ничего не делаем. Обрезку только можно вот до 15 и все. Вечером поздно, после 23 часов, можно делать прививки. Нас попросили, чтобы весь период рассказывать, показывать, потому что время в разных часовых поясах, в разные периоды дня. Поэтому мы вот после 23 часов можете делать прививки, если есть такое желание. Если нет, пожалуйста, 2 до 14 часов можно заниматься прививками. Пишу два слова «поливы» и «подкормки». Хочу сразу предупредить, у нас будет отдельный агрогороскоп для поливов и подкормок. Смотрите плейлист «Агрогороскопы на февраль 2024 года». Итак, 2 до 14. Здесь у нас переход Луны 3 из 3 в 4 фазу, поэтому у нас и 3 после 14 часов хороший период. Видите, мы вот этот период выделяем красненьким, мы это ничего в этот период не делаем, кроме полива подкормок. А вот прививки — это начало очень важной работы, поэтому после 14-3 можем проводить ее. 4 и 5 это знак Стрельца, убывающая Луна, 4 фаза, прекрасное время для обрезки садовых растений и для проведения зеленых операций. Для тех, у кого снег будет в это время по колено или выше, или ниже, хочу сразу предупредить, у нас подписчики из теплых стран, и средняя полоса, разные страны, разные регионы. Поэтому то, что вам не подходит, не используйте, а что подходит, пожалуйста, те используют. Дальше у нас очень интересный период. Я хочу сразу же сделать вот такую подсказку. 6 февраля после 15 часов и 7 февраля все 24 часа. Вот этот период, что можно сделать? Можно провести нарезку и укоренение черенков. Можно проводить в это время прививки. Можно обрезать садовые растения, проводить зеленые операции в саду. Вот это нужно 7 до конца дня завершить. Потому что далее начинается время гекаты 8. И здесь мы, кроме обрезки зеленых операций, ничего не проводим. Знак хороший только для обрезки, для зеленых операций в гекате. И еще можно обрезкой заниматься, зелеными операциями только 9. 10 уже здесь будет переход в знак рыбы. Лучше не беспокоить растения и новолуние. 11 у нас и 12 завершается вот эта геката, завершается в 0 часов 59 минут 12, затем Луна без курса и переход в знак Овен. Вот сразу же после новолуния Овен очень хорошо подходит для того, чтобы проводить прививки. И вот 12 можно уже планировать после 16 часов 30 минут заниматься прививками, только прививки. Ну и здесь еще можно проводить обрезку сада, зеленые операции. Это 13 тоже и 14 утром. Ну, желательно Луна без курса после 12 часов, желательно до 11 часов, самое позднее, завершить вот эти работы. 14 начинается прекрасный период, и мы снова сейчас делаем вот эти обязательно подсказки, очень хорошие знаки. Здесь растущая Луна, завершается первая фаза. И поэтому 14 после 18 вечера, 15 и 16 только до 5 утра, видите, у нас переход Луны из первой во вторую фазу, в этот период можно будет проводить вот такие работы. Прививки, нарезка и укоренение черенков, посадка садовых растений, любых саженцев. Это для теплых стран у нас есть такие, кто спрашивает, когда можно в феврале уже высаживать саженцы, хотят закладывать новый сад. Вот используйте вот эти периоды. Ну, естественно, стратификация семян, о них не забываем. Февраль как раз хороший месяц, уже завершающий месяц для стратификации семян садовых растений. Вот видите, какой у нас телец хороший, и мы можем использовать этот период.
16-го практически весь день у нас выпадает, и даже до 5 утра 17-го. Затем близнецы. Близнецы 17-го, 18-го. Что можно в близнецах? Сеять семена клубники, земляники на рассаду. И все. Больше ничего. Далее, это, напоминаю, растущая луна, вторая фаза. Никаких обрезок, никаких зеленых операций. 19-го, 20-го и 21-го у нас первая половина дня. Это знак стихии воды, рак. Что можно в раке вот здесь, в этих днях? Посеять только семена земляники, клубники и провести стратификацию семян. Больше ничего. Отдельно будет агрогороскоп по Ливове. Под кормок будете смотреть, что там можно будет сделать. Мы приближаемся к полнолунию, очень сложный период. Поэтому 21-го можно заняться уборкой сада, 22-го, 23-го, 24-го. Видите, какой очень сложный период. Полнолуние в Деве 24-го. 25 и 26 до 14:30 нерабочее время, практически до 16:30 одно нерабочее время, потому что уже после 16:30 этого уже период у нас начинается убывающая луна после сожженного пути полнолуния в знаке Весы. Что можно здесь сделать? Энергии много, 27-го лучше это сделать. Посадка саженцев, садовых растений и винограда. Это снова же отвечаем на вопрос, когда в конце месяца можно посадить. Вот смотрите, после 17 часов 26-го можно вот эту работу начать и завершить 27-го. Желательно вот от 20 часов отнимаем 6 часов. Вот вам 14 часов. До 14 часов завершаем работы. В Весах, к сожалению, вот такой короткий период, потому что Луна без курса. Очень долгий период, я давно такого не наблюдала. Но вот такое у нас происходит, и это тем более высокосный год и 29 дней. Что на 29 день февраля можно делать? Ну, если был бы хороший знак и накшатра хорошая, мы уже использовали этот день в прошлый период. И очень хороший результат. Сеяли горох в теплице, зеленушку разную. Результат был хороший. Но был знак другой. Здесь у нас накшатра не очень хорошая. Но мы можем проводить... Именно накшатра подходит для стратификации семян садовых растений. Используем этот период. Пришло время сделать скрин. Как видите, у нас весь месяц сейчас перед вами. Вы можете себе сделать скрин, выписать, когда что нужно делать, какие работы заранее запланировать. А мы желаем тем временем вам успехов во всех ваших делах. Здоровья вам, тепла и уюта в ваших домах. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале. Вітаем у вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп садівника на лютий місяць 2024 року, час київський. 1 лютого починається в знаці Терези. Вранці та до 15 години можна 1 лютого займатися обрізкою садових рослин та зеленими операціями. А вже ввечері після 23-ї години в Скорпіоні можна починати щеплення проводити. І продовжувати 2-го до 14-ї години. Чому? Тому що в нас перехід місяця із 3-ї в 4-ту фази буде 3-го. І вже 3-го після 14-ї години теж можна проводити щеплення. Пишу поливи підживлення для того, щоб ви мали підказку, тому що у нас будуть окремі гороскопи для поливів та підживлення. У нас є плейлист, який називається «Агрогороскопи на лютий 2024-го». І там все є. Йдемо далі. А якщо немає, то вже буде буквально через декілька днів повністю весь плейлист. 4 та 5 – це час періоду місяця в знаці «Стрілець». А значить, можна займатися обрізкою саду, можна займатися зеленими операціями. І це ось у нас дві роботи такі, два агроприйоми. Зараз хочу назвати такі кордони. У нас є по окремим агроприйомам інформація саме про цей період. Ви повинні пам'ятати, що у нас починається з 15-ї години 6-го, гарний період. І 7-го вся доба для таких важливих робіт. Це козиріг. А в козирозі це у нас
Четверта фаза. Ми можемо нарізати та укорінювати живці. Гарне коріння буде. Можемо робити щеплення, обрізати садові рослини та зелені операції. Як бачите, дуже багато роботи, але у цьому знаці дуже гарний результат. Далі вже геката, але знак добрий. Тут два знаки, козиріг та водолій. Підходить цей день 8-го для обрізки саду та зелених операцій. Можна продовжувати ці роботи, ще буде 9-го до кінця доби. 10-го вже не рекомендується, тому що будуть вже працювати енергії стихії води. І 10-го народження молодика. 11-го ще геката, 12-го геката завершується у 0. До 00 годин 59 хвилин у нас буде геката. А вже потім, з першої години, починається продуктивний період. Але місяць без курсу з 14 години 33 хвилини до 15:26. Тому ми вже в рибах, там, окрім поливів, підживлень, тому у нас буде окрема тема. А тут ми можемо подивитися в овні, зразу ж після гекати. Гарний час овні можна використати для щеплення. Перевірили. Тобто 12-го після 16 години 30 хвилин проводимо щеплення. Можемо ще обрізку і зелені операції провести. І 13-го це проводимо. 14-го завершаємо обрізку та зелені операції. І щеплення це робимо вранці до 11-ї години ранку. І знову у нас дуже цікавий період, який потребує дуже багато уваги, підготовки, щоб встигнути багато зробити. Це у нас Телець, зростаючий місяць. Ось подивіться, у нас виходить, що після 18-ї години 14-го, 15-го та 16-го до 5-ї години ранку, бо там перехід у нас місяця із першої в другу фазу, ми можемо в цей час, дивіться, скільки зробити. Нарізанням живців зайнятися і укоріненням їх. Можна провести щеплення, можна висаджувати саджанці, це для теплих країн більш актуально, і зайнятися стратифікацією насіння. Завершайте в лютому місяці, завершається стратифікація насіння, тому, будь ласка, цю роботу далі продовжуйте і завершайте в лютому. Ось дивіться, бачите, який гарний період. 16-го вже після 5-ї години перерва. І перерва буде 17-го до 5-го ранку. 17-го та 18-го це у нас місяць в знаці близнюки. Зростаючий місяць, можна посіяти насіння полуниці та суниці. Садові рослини гарно себе почувають при посіві у близнюках. Нагадую, треба обов'язково завчасно зволожувати ґрунт та не замочувати насіння. Наступний знак – рак. Тут у нас можлива суниця-полуниця посіяти і стратифікація насіння. Особливо добре у знаці води стратифікація насіння для того, щоб насіння скоріше всього розкрилося і починало своє життя. Це можна буде робити 19-го, 20-го, 21-го рано-рано вранці, там місяць без курсу з 8 години 39 хвилин. Тому, будь ласка, до 7 години 30 хвилин треба завершити. Далі буде місяць знаходиться в знаці Лев 21-22. Тут тільки прибирання саду. І далі, бачите, який складний напружений час. Це 23-24 повня, спалений шлях місяця. Нічого не робимо в цей період. І тут у нас теж діва буде 25-26. Нічого не робимо. Це у нас складний стресовий період спаленого шляху місяця, а далі місяць без курсу. І тому тільки після 17 години 26 в Терезах можна щось робити. А в Терезах можна зайнятися посадкою саджанців садових рослин та винограду. Зразу ж відповідаємо на питання, коли можна. Це теплі країни, південні регіони, там, де вже можна висаджувати, будь ласка, висаджуйте. І 27-го ввечері, бачите, о 20-23 починається місяць без курсу, 28-го та 29-го закінчується цей період. Нічого не робимо, крім прибирання. 29-го займаємося стратифікацією насіння садових рослин. Бажано після 7-ї години ранку. І все, 29-го у нас завершаються роботи саме стратифікацією насіння садових рослин. Настав час зробити скрін. Будь ласка, зробіть собі скрін на весь місяць лютий для справ саду. Відео підготували Раїса Горіченка та Олександр Волік.
Бажаємо вам успіхів у ваших всіх справах, тепла та затишку у ваших будинках. Здоров'я вам та вашим рідним. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.